Kumite under 75 кілограмів. Ну що ж, друзі, час іти далі і час вболівати за українського каратеку. Лідер збірної України, капітан нашої команди Станіслав Горуна сьогодні має нагоду вибороти бронзову нагороду. За ним Антон Володимирович Нікулін, його тренер і також тренер збірної України. Віримо в нашого козака, який сьогодні протистоятиме угорському спортсменові на ім'я Каролі Габор Харспатакі. По суті, угорський король проти українського гетьмана. Побачимо, хто кого. Стас зараз із синім поясом, відповідно, його опонент із червоним. Ну і зичимо нашому капітанові удачі у цій дуелі. Стас, взагалі, дуже яскравий боєць. У нього фантастична техніка ударів ногами. Це і Маваші, і Ура Маваші, які у нього летять, ну, просто ідеально. Проте тут, як бачимо, першим очко здобуває саме угорець, але, ну, знаючи характер Стаса, то не є чимось критичним. Тож 1-0 на користь Угорщини і перевага Сенчо також в опонента українського каратеки. Стас, як бачимо, намагається розхитувати свого опонента. Завершує він свою атаку Маваші Гірі в голову, невлучно поки що. Зверніть увагу, наскільки сконцентрований погляд у Станіслава. Видно, що хитає, провокує Станіслав свого опонента на дії, але опонент із Угорщини поки що незворушний. От, власне, знову ж таки, хитнув Стас і пробив таки Маваші Гірі по тулубу, але балів за це не нарахують зараз. Натомість дуель продовжується, і цікаво, що, ну, практично без пауз, така, мов, річка лине ця зустріч за участю українця, але, знову ж таки, хочеться, аби ця річка долетіла, допливла, доросла, що називається, перемога Станіслава Горуни. Тут бачимо, що епізод з порушенням правил. Угорцеві перше попередження за вихід за межі татамі. Практично половина дуелі вже позаду. Україна в особі Стаса Горуни зараз поступається. Я так розумію, що друге очко буде нараховано на користь угорця. Саме так, рахунок 2-0. Не дуже він сприятливий для нас, але, знову ж таки, тримаємо кулачки і віримо в нашого козака. А ось і, ну, така цікава зброя збірної України – це відеоперегляди. Адже наш коуч Антон Нікулін дуже сильний у цьому плані. Україна взагалі в цьому плані аномально сильна. Дуже багато наших відеопереглядів завершується тим, що Україні таки дають бали, але, на жаль, не цього разу. Стас іде в атаку. Ура Маваші Гірі у виконанні Стаса і близько, але, на жаль, не до цілі. Долітає нога. Натомість є перше попередження і для українця. Це буде попередження по другій лінії. В даній ситуації це не є чимось критичним. Тут важливо здобувати очки, тому що, ну, лишається трошки більше хвилини. А рахунок не на нашу користь. Ну що ж, Стас продовжує пресингувати свого візаві, там раз по раз змінює стійку, демонструє техніку Стас, але хочеться, аби ця техніка завершувалася і взяттям очок. Насправді відзначаємо також і доволі грамотну роботу у виконанні Харспатакі, який, видно, що добре вивчив Станіслава і готовий до багатьох його елементів техніки. Ай, ну це краса. Ну це краса, друзі. Ну просто, ну браво. Браво. Підловив Станіслав свого опонента, зробив вдалу підсічку і добив, таким чином заробивши 3 очки. Ви помітили, з якою швидкістю це було зроблено? По-моєму, фантастика. Рахунок 2-3 на користь українця, проте треба бути дуже обережним, тому що перевага вкрай слизька і одне очко, зароблене угорцем, уже змінює ситуацію не на нашу користь. Горець іде в атаку, Стас чітко обороняється, знову спроба
хитнути свого опонента. Станіслав спробував закинути ногу на 3 очки, але в даному епізоді не вдало. Ну що ж, це ще одне попередження для Станіслава, воно також по другій лінії. Проте, знову ж таки, поки що не критично. Залишається 18 секунд до кінця, рахунок 3-2, Станіслав попереду. Продовжуємо вірити в нашого спортсмена. І що ж, поєдинок призупинено, є запит на відеоперегляд від угорської сторони. Ті два бокові судді, що ми їх бачимо, не дають бали ані Станіславу, ані його угорському опонентові, але є відеоперегляд. Ну і сподіваюся, що він не закінчиться тим, що угорці віддадуть бали. Нам би цього дуже не хотілося. Ну і що, 6 секунд до кінця, нам зараз не потрібно... Фух! Друзі, слава Богу! Слава Богу, і все ж таки цей епізод завершується на користь української сторони. 6 секунд до кінця, треба просто дотриматися Станіславу для того, аби здобути бронзу у Лісабоні. Ну що ж, сам кінець дуелі, ендшпіль цієї шахової партії за участю двох гросмейстерів з України та Угорщини. Нагадую, що ми тримаємо кулачки за Стаса Горуну. 5 секунд до кінця. Стас завдає удару, пробує робити підсічку. Знову ж таки, невеличка зупинка, лишається 2 секунди. Просто дотриматися до кінця. Тим часом Хансоку Чуй. Попередження для угорця. 2 секунди до кінця. Перевага Сенчо скасована. Все правильно. 2-3. Стас попереду. Стас веде. І все. Все. Друзі, Станіслав Горуна бере бронзову нагороду. Але головне те, що українець їде на Олімпійські ігри. Це було відомо ще до цього протистояння. Адже Стас виборов це право представляти Україну на Олімпійських іграх іще до бронзового фіналу. З чим я його насправді щиро вітаю. Красунчик. Браво, Стас. Браво. Антон Володимирович Нікулін. Це дуже важливий етап прем'єр-ліги для всієї збірної України і, зокрема, для самого Стаса. Прекрасний виступ українця. Не золото, прикро, але головне те, що ціль досягнута. Наш козак, капітан нашої команди, буде на Олімпійських іграх, з чим ми його, власне, і вітаємо.